Достоєвський на великій сцені в Академічному театрі драми та комедії відбулася прем'єра спектаклю «Дядюшкін сон». Твори класика зазвичай даються режисерам нелегко. Чи виправдали очікування глядачів цього разу, дізнавались журналісти. Біля театру натовп. Тут і одинокі поціновувачі класики, і ті, хто прийшов зі знайомими. А у когось щось на кшталт побачення. Отдохнути хотів. Удовольствие получить хоть. Достоевский, я знаю, давно его не издавали. Ну, о том, как хотела женщина отдать свою дочку замуж, вот, и там какие-то страсти должны быть. Читала «Дядюшкин сон», читала. Я хожу, стараюсь по пригласительным, или же мои приятели меня приглашают. У залі повний аншлаг. Лунає останній дзвоник, і сцена оживає. Типова життєва ситуація. Як вдало видати доньку заміж? Та от халепа. Наречений підстаркуватий багатій. Та ще й страждає на склероз. Передати усю глибину та гумор, так як його написав класик, завдання не з легких, зізнається режисер-постановник. Сложно, потому что это все-таки Достоевский, это ответственно, потому что спектакль большой. Наверное, такой материал я ставлю впервые на большую сцену с большим количеством артистов. Тригодинну виставу готували 4 місяці. За жанром це трагікомедія. Та самі митці називають спектакль «Страсті-мордасті». Кажуть, сюжет і досі залишається цікавим та актуальним. А ви нічого! Нічого не перемінили! Сидіть, князь! На классике воспитывается не только актер, не только театр растет, а еще и зритель, особенно тот, который приходящий. Дай Бог, чтобы мы еще поставили ряд спектаклей Достоевского, потому что он того стоит. Прем'єрою вистави «Дядюшкін сон» театр драми та комедії завершив театральний сезон. Обіцяють дивувати глядачів і у наступному. Олена Гречко, Олександр Моренко. Деталі.